Так. Сьогодні шматочок лекцій, які я зазвичай розповідаю на практичних заняттях. Але, ну, чого лише на практичних? Пусть усі бачать. Нема чого соромитися. От. Одна з речей, на які треба дивитись, це алгебраїчні властивості шифрів, які ви використовуєте, і, відповідно, що з цього можна зробити. Так, ще нагадаю, у нас є шифросистема. Простір повідомлень, простір ключів, простір шифротекстів, множини шифруючих та розшифровуючих передок. І ми зараз розглядаємо лише випадок, коли просторі шифротекстів та відкритих текстів співпадають. Навіть ось так. От. Ну і що ми можемо сказати? Ну, наші шифруючі перетворення, так, ну, вони в нас усі мають таку форму. Ну, тепер будуть вже таку форму мати, так? Оскільки у нас шифротексти та відкриті тексти співпадають. Вони у нас повинні бути ін'єктивними при кожному фіксованому значенні ключа. Але оскільки при фіксованому значенні ключа у вас вхід і вихід однакової потужності, то ін'єктивність автоматично перетворюється в об'єктивність. Тобто для довільного ключа у вас перетворення яка стає бієць. Гадні? Це перше. Друге. От якщо у вас потужність простору повідомлень дорівнює n великий, то скільки різних бієкцій можна описати? Замислились. Так. А у мене ще раз питання. Ще раз. Ну, в тебе існує n повідомлень. Mm-hmm. Скільки об'єктивних відображень сам на n існує? N суперіально. Об'єктивних відображень? Mm-hmm. О, так. То у вас всього існує n факторіал різних об'єктів, чому? Тому що це перестановки елементів всередині множини. Шифруючих перетворень у вас. У вас було пів години, щоб розсастись як потрібно. Так. Скільки в нас існує шифруючих перетворень? От конкретно в нашому шифрі. Стільки, скільки ключів ви можете задати? Ні? От. І насправді оце число, воно суттєво менше за ось це. Ну, скажімо, берете ви шифр віжена. Ви ж знаєте, що таке шифр віжена? Сьогодні було. О, це добре. От. Значить, нехай у вас алфавіт потужності 32 символи, тому що так зручно, так? Нехай у вас довжина ключа 10 символів. І кажемо, що Visioner працює блоками по 10 символів, так? Тобто це фактично буде відображення 10-символьного блоку у 10-символьний блок. То скільки існує взагалі відображень такого виду? 10 в 10? Так. 10 в 3? Так, але на вході не 10 об'єктів. На вході скільки об'єктів? 32 в 10, так? Існує усього 32 в 10 блоків. Ну, нехай буде 2 в 50, так? Чому я беру 32 за розмір алфавіту на 33? От. А
нас існує ось така кількість об'єктивних відображень, які перетворюють якийсь десятисимвольний блок і якийсь десятисимвольний блок. Так? А скільки ключів у шифру Віженера? Такого виду. Казали, що щойно було. Скільки ключів у шифрі Віженера? 32 в 10. Значить, це в нас усього об'єкція? А 2 в 50 – це ключі. Ну, і ще більше. Ну, там не фактично. Звісно. У вас об'єкції настільки більше, що можна сказати, що от ключів Віженера знехтовно мало у порівнянні з загальною кількістю об'єкцій. Так? Тобто наші шифри, вони фактично описують лише маленьку множину можливих відображень, які можна використати для того, щоб щось пошифрувати. Ну і тут у нас повинна з'явитись думка. Яка думка? Ну, як зробити більше шифрування? Ну, беремо і двічі шифруємо. На різних ключах. Так? От. Тобто так у вас ключів 2 в 50, а якщо два рази пошифрувати, то ключів буде 2 в 50 в квадраті. Так? От, у вас буде надійніше. Якщо тричі пошифрувати, то ще надійніше і так далі. Але виявляється, що насправді оці очікування, що коли ви щось двічі шифруєте на різних ключах, не завжди приводять вас до того, чого ви бажаєте. От. Ну і власне, означення. Ми кажемо, що шифр задовольняє групові властивості. Якщо для довільних ключів К1 і К2 з нашого простору ключів існує такий третій ключ К3, з нашого ж простору ключів, що для довільного повідомлення, якщо ви його двічі зашифруєте, на ключа, спочатку на ключі К1, а потім на ключі К2, то це все одно, що його один раз зашифрувати на ключі К2. Відносно операції композиції. Так. От. Тобто, якщо у вас виконується групова властивість, це означає, що ваша множина шифруючих перетворень замкнена відносно композиції. Ви робите подвійне шифрування, це все одно, що ви зробили одне шифрування, тільки ключ інше, якийсь спеціальний. От. Ну і відповідно, з точки зору підвищення захищеності, шифри, які задовольняють групові властивості, не канають. Згодні? От. Ну і відповідно далі можна ще уточнити. Кажемо, що шифр утворює групу відносно знову таки операції композиція. А якщо ну, шифр задовольняє групові властивості. Так. Ну, тут насправді ще треба довести, що воно асоціативне. От. Але, чесно кажучи, я ще не бачив прикладу шифру, який би задовольняв групові властивості і не був би при цьому асоціативною відносно композиції. От. Але формально, так, треба це доводити окремо. Далі. У нас повинен існувати такий ключ К0. І
який нічого не шифрує взагалі. Тобто ми постулюємо що? З точки зору прикладної алгебри, що ми досить? Так, наявність нейтрального елемента. В нашому випадку ми ж фактично працюємо з групою B-F, з групою перестановок нам нужні. Так? Там нейтральний елемент — це тотожна перестановка. От ми кажемо, що в нас є такий ключ, який перетворює шифру тотожну перестановку. Так? От. І третє, що в нас для довільного ключа існує такий ключ каштрих, що шифруєте спочатку на К, потім на К-штрих, і одержуєте те, що було. Так, або іншими словами, у вас розшифровка на ключі К — це все одно, що шифрування на ключі К-штрих. Що ми тут постулюємо? Інволютивність. Обернення. Обернення елемента, так, відносно композиції. Ну і насправді, якщо у вас виконується третя властивість, так, ну це зручно, тому що у вас розшифровуюче перетворення — це насправді шифруюче перетворення, тільки ключ треба поміняти. Так? Ви економите на коді. От. Але, як показує практика, можна досягти цього. Так? Тобто зробити так, щоб шифруюче і розшифровуюче перетворення лише відрізнялися вхідними параметрами, не утворюючи при цьому групу в цілому. І ми далі покажемо, ну, вже на прикладі сучасних блокових шифрів, як це робиться. Так. Так, ну що вам треба до цього всього сказати? Шифри можуть утворювати групу дуже підступно. Шифр Цезаря. Класика. Так. Утворює групу чи ні? Доведи. У нас шифруюче перетворення, да, має форму x плюс k за модулем m, де m — це кількість літер по алфавіті. Так? От. Відповідно, перевіряємо, чи виконується групова властивість, чи не виконується. Ну, звісно, що виконується у вас. Якщо взяти ключ К3, який дорівнює К1 плюс К2, ну, власне, і все. Ня? Досягніться, будь ласочка. Чи є в нас ключ К0, який робить з Цезаря? Тут теж не перетворюємо. Нульовий. Так. Якщо тут поставити 0, ну буде у вас євідка. Є від x дорівнює x, так? Чи існує у нас обернений ключ? Ну, мінус k, відповідно. Так. Все, шифри Цезаря утворюють групу. Шифруєте два рази Цезаря — нічого не підсилюється. Не? Добре. Шифр Віженера. Тут складніше, так? Тобто беремо вхідне повідомлення x1, x2, xr, так? Беремо ключ k1, k2, kr. Беремо інший ключ k1 штрих, k2 штрих, kr штрих. Давайте допишемо. Сфіксовано, то вже не було. Тобто спочатку шифруєте першим ключом, зашифрували. Потім другим ключом, зашифрували. Але ж якщо взяти ключ який дорівнює просто по координатній сумі ваших ключів, ну це все одно зашифрували один раз. Ня? Тому Віженер з фіксованою довжиною ключа задовольняє групові властивості. Ну і знов таки, ключ К0 — це просто серія нулів, так? Обернений ключ — це мінус кожного символу вашого ключа. От. Тобто віженери з фіксованою довжиною ключа утворюють групу.
Якщо ми не будемо фіксувати довжу до ключа? Як ви думаєте? Ну, там же дуже на кільця до різних. Тобто беремо там x1, x2, x3, x4, x5, x6, так далі. Скажімо, перший ключ з двох символів, а другий ключ з трьох символів. Ну, от все за спойлером. Так, у вас буде еквівалентний ключ довжини 6. Ну, в якому буде декілька разів повторюватися. Перший ключ з декілька разів повторюватись другий ключ. Так. Але ж ви вже не фіксуєте довжину ключа, тому ну, неважливо, яка буде довжина третього ключа, аби все сходилося. Ну от, сходиться. Тобто, якщо у вас будуть два ключа різної довжини, то їм буде відповідати еквівалентний ключ довжини, яка дорівнює чому? Найменшому спільному кратному довжин ваших ключів. Так? Щоб і перший, і другий цілу частину разів до нього вкинулися. От. Добре. Взяти шифр табличної перестановки. Так. Нагадаю, у нас є якась перестановка пі. І ми за допомогою неї переставляємо символи в кожному блоці тексту. Так? Причому я це роблю в один спосіб, а Михайло Миколаївич в інший. От, про це я вам попереджав, так? От. Ну добре, якщо у вас буде фіксована довжина блоку, от буде перестановка пі, а потім ви ще використовуєте перестановку пі штрих. Так. Тобто вам просто композиція цих перестановок, це ж буде перестановка так само. От, ну і все. І одразу групова властивість. От. І взагалі кажучи, вони групою утворюють. Так? Я вам більше скажу, власне, дослідження групових властивостей класичних шифрів почалося саме з цього. Ну тут перестановка, а група перестановок — це поважний базовий об'єкт абстрактної алгебри. Так, ну давайте розглянемо щось, що не утворює група, то якась. Ну, така апокаліптична картина. Все погано, все погано. От шифри частоколу групи не утворюють. Навіть якщо обмежити довжину цього повідомлення, так? От. Значить, що треба зробити, щоб довести, що групова властивість не виконується? Треба взяти якийсь вхідний текст, треба взяти якісь два ключа, двічі пошифрувати, а потім показати, що те, що вийшло, не може взагалі з'явитись під час однократного шифрування на будь-якому ключі. Ну, давайте візьмемо відкрити текст назву. І найпростіший ключ, частокол висоти 2. Так. І у вас буде ось такий частокол, і він переходить у шифротекст AGLMZU. Так? Ми ще раз шифруємо цей текст. Знову давайте візьмемо аж до лінії 2. В чому би ні? Що в нас виходить? AGLMZU.
Одержимо шифротекст який? Гну ОЛЗ. От. Ну, очевидно, такий шифротекст ми не можемо одержати з тексту назву, якщо візьмемо частокол висоти 2. Тому що там ми одержимо такий шифротекст. Да? Ну, давайте перевіримо. Може, частокол висоти 3 нас задовольнить. Ну, буде в нас назву Л. І бачимо, що за ГЛУ не співпаде. Добре. Можливо, частокол висоти 4. Пишемо. Ну, буде щось таке. Так? ЗУ-А-Л-Н. Ну, майже. Тут ГНУ-А-Л-З, а там ГЗОЛ-Н. Да? Але не те. Не той шифротекст. Все одно. Думаю, що аж дорівнює 5 тоді. Так. Що маємо? Так. І знову не те. Ну і нарешті, якщо у вас висота частоколу 6 або більша, що перетворюється в відкритий текст? Ну, задом наперед. Ну, навпаки. Ну і що ми бачимо? Ми не можемо одержати ось такий шифротекст. Жоден з шифротекстів однократного шифрування не дорівнює цьому. Все. Частоколи групу не отворюють. Ну і це прийде. Хоч щось гарного є у класичних шифрах. Не всі вони настільки погані, як нам вважається. Ням? На дом буде 20 шифрів, які треба буде перевірити, бо то, чи виконується там групові властивості, чи не виконується. Так, добре. Питання є?